Почему? Дымся, чего есть. Захвали машину, захвали. Границы проехал, так меня... А на границе только друг друга? Ну как кто? Твои контролируют. На границе контролируют прикордона. Граница контролирует, чтобы пан не вез наркотики. А и зеленая карта? А зеленую карту контролируют. Не, там на границе. Ну вы маете ее? Нет, 12. Ну прошу показать. А с какой годы? Для проверки документов. А почему, ну, меня, да, почему меня остановили? Для проверки документов. А это не причина остановления? Да, ну что же вы не кажете? Серьезно. Туда бы такие ходили? В Чехии где-то там? В Украине, в Украине. Прошу, для причин. Я хочу знать причину зупинки. Для проверки документов. Это не причина. Ну что, мне хотят поспать туда? Я же вам сказал, для проверки документов. Ты же сделал? Ты же сделал? Нет, ты не сделал. Я хочу знать... То не не причина. Ну так. Ну, проходить спецоперація БТСК, проходить спецоперація РОСУ, проходить спецоперація спецоперація... А є документ? Ну, а як же? Можу видіти? Ну, будь ласка. Так, укажіть тим. Ну, я не буду йти, прошу, хочете підійти, подивитися. То є ваша повинність мені вказати. Не чую. То є обов'язательство ваше мені показати. Руслан, ну, на дверях є телефон довіри. Ви маєте телефон з українською сим-картою? Конечно. Прошу перезвонити до телефону. Причина остановки, я затримуюся, а ми всім є. Я ж вам пояснив, проходить спецоперація БТСК в Полюській області. Ніхто мені нічого такого не казав. Я вам пояснив, все, що пов'язано з наркотичною сировиною. Тобто перевезення, штук. Ну покажіть мені, де це. Що показати? Ну покажіть мені, де це. Підіть, перезвоню. Ну ладно, давайте я візьму ваше... Посмотрю удостоверение ваше. Начнем все сначала. Или, может быть, отпустите, а я уже еду, чтобы вас не задержать. А вы можете себе снимать, то я... Я не имею ничего против, разумеете? Так, я же ничего за снимание не кажу, то не говорю, я же бачу, что людина снимает. Ну так, я не скрываю. Разумею, давайте я... так, либо я еду, либо будем сейчас время терять. Та я розумію, що время тіля. Ви хоч документи маєте, може ви їдете на краченій машині? Не. Ну ви ж не можете мене останавливати тільки по тому, що узнати. Та машина числиться в вагоні? Дуже багато шкоду, там нас поганяється. Ну я вірю, ну а... Дуже багато шкоду поганяється. Я ж не знаю, ви ж наводка на мене. Ви ж не пред'явили мені ні документів, ні техпаспорта на мене. Ну ладно, тоді, значить, йдемо спочатку, так? Ну давайте. Це фотографа мене, оце? Йо. Не можу знати, як вона числиться, чи не числиться. Так ви повинні знати. Може ви на мені закін не з тої машини зупинили. Так ви повинні знати. Ми знімам шумочку. Як отай телефон? Так, один не купив. Еще вена, если это не дать почему. Я? Ты сидит вена? Ну, еще сына купила, ты зазнал. Так ты на тачке ты это? Ну, и зазнал, а ты не указ на эту мою. Я... Что вы будете писать? Ваше удостоверение могу посмотреть? Можно. Так, будь ласка. Тебе сам улостарь, если там что-то подеваться. Не, сидим все. Трошки нижче вікно опустити. Я увіжу. Така плоха вікна. Я ж вам кажу, вікно вище опустити. А лучше видіти не буде. Якщо мені приложите, то мені хватить. Прошу, я ж його не ховаю. Дідух Андрій Васильович. Є? Добре. Я ж потерпив. Ну не мусимо ж так. Все? Ще не. Ще номер посвідчення. Вам достатньо того, що є дані мої. От нагрудний знак, я подивився. 2 0 3 0
Drogoniš, prosím? O, tak, tak, tak. Nesvítit mi do toho, prosím, nesvítit mi do očí. Nesvítit mi do, já na to nevidím, na ten znak, když mi svítíte do očí. Když mi svítíte do očí, já nevidím na ten znak, pane policisto. Nevím, neboj se. Já jsem to napočít. Ne. Nevychoďte, by můžu zavazat. Vás dnes zapomněli v oddání operaci. Для перевірки документів. А тепер... Тому що дуже багато автомобілів є гроші. Хорошо, договорилися. А можете мені показати це на водку? Я вам пояснив. Ну я з машини не буду виходити. Во-первых, поздно, вже темно, а ви останавливаєте мене. Я що, в темному місці стою? Так, я ночі взагалі мені боюсь останавливати. Призвіть, будь ласка. Ну, покажите мне наводку. Вы меня остановили без причин. Я наводку, я не разумею, что такое наводка. Ну, так, данные о том, что машина такая числится в угоне. Прошу, идите за мной, я вам... Я не хочу с машины, не хочу с машины выходить. Да, вы подивитесь, дуже... Я не хочу с машины выходить. Не хочу. Холодно, здесь тепло. Не будете с машины? Нет. Холод. Как сюда будет сон? Кто сдал?